Первая полная рабочая неделя 2018 года началась с планерки в исполкоме. Основное питание незмінне. Боюсь, что на протязі всего опалювального сезона будет незмінним. Оплата за енергоносії, оплата за житлово-комунальні послуги. Акцентую на цьому увагу. Нові квитанції, які отримали, болючі для всіх, без винятку для всіх. І не може бути в заручниках все місто від тих, хто не сплачує за спожиті житлово-комунальні послуги. Це неприпустимо. Людина може на протязі року в будь-який час звернутися за субсидією. То якщо людина отримала квитанцію, в якій бачить нарахування за житлово-комунальні послуги, і рахує, що ці нарахування завеликі для неї щодо доходів її сім'ї, вона може звернутися до управління соціального захисту з питанням, а чи не повинні їй надати субсидію на житлово-комунальні послуги. І далі все буде пораховано, доходи, витрати, і якщо є такі підстави, людина отримує субсидію. Крім того, мер зупинився на ключових моментах. Харчування дітей. Триває процедура закупівлі, попередній надавач послуг відмовився, а по закону ми маємо право продовжити на 20% договір з попереднім надавачем послуг на період проведення торгів, відмовився від надавання цих послуг, саме гарячого харчування в школах міста. Якщо тендер буде зриватись, переходимо на режим харчування такий самий, як в дитячих садках. І він себе зарекомендував дуже непогано. На острий вопрос относительно епідемії кори в Україні і заболівання в Славутичі відповіла Нездимовська. На щастя, у нас нема жодного випадку захворювання на кір. Але будьте, мами, теж уважні до того, чи виконаний календарний план прищеплень вашим дітям. Якщо не виконано, то тоді йдіть у нашу поліклініку і вашу дитину зроблять її прививку абсолютно безкоштовно. Не роздувайте ту справу, що за ці вакцини треба платити. Це на все виділяє гроші держава. За рахунок бюджету закуповуються всі необхідні вакцини, і ви можете спокійно піти після того, як дозволить педіатр проводити щеплення, вашу дитину прив'ють, і вона буде здорова абсолютно в будь-який період року. Крім того, вона обратилась к родителям. Батьки вжили тих заходів, щоб позбавити свою дитину тих збудників, які є. Будемо говорити вошей або гнид, які є у голові дитини. Це ніхто не повинен, не завідувач відділом, не директор школи, ніхто не повинен за цим дивитися. Є для цього батьки, які повинні приділяти увагу своїм дітям. Ви несете відповідальність за здоров'я своїх дітей. Пам'ятайте про це і все. А відносно паспортних проблем в місті? Ми намагаємось вже не перший місяць зробити дублювання цих послуг в центрі адмінпослуг. Але те ж саме проблема, що є в них, є і в нас, це встановлення каналу зв'язку, спеціального закритого каналу зв'язку, для того, щоб ми могли використовувати обладнання для надання послуг щодо паспортів і ID-карток для нашого населення. За повідомленням керівництва міграційної служби Київського обласного керівництва, закуплено ще один комплект обладнання, тобто вони теж підсилюють свою роботу. Такий самий комплект обладнання в Славутичі в центрі адмінпослуг є вже давно, але проблема одна і та сама. Нема каналу зв'язку, закритого каналу зв'язку. «Укрспецзв'язок» – те підприємство, яке надає цю послугу, на жаль, не встигає в Україні своєчасно закривати всі питання. Сподіваємося, що до кінця тижня ми перший етап пройдемо, фактично канал буде налагоджено, далі перевірка, узгодження і початок роботи і в ЦНАПі, і другого комплекту обладнання міграційної служби, що повинно дати суттєве зниження напруги в цьому питанні в Славутичі. Но всі ці міри не ускорять получення біометричних паспортів. Мінімальний срок – 1 місяць. О проблемах і достиженнях в початку року доложили і руководителі інших організацій. На ЧАЕС до кінця тижня рішиться вопрос о видачі аванса. А относительно роботи української железної дороги – вопрос більш длительного рішення. Шалені кошти сплачує Чорнобильська за рік за ці послуги, а рівень цих послуг не відповідає жодній критиці. Це жах, просто жах.
починаючи з освітленням, готувались до цієї наради. Ми попереджали і домовлялись про цю нараду, готувались тиждень за тиждень, спромоглись декілька плафонів вкрутити лампочки. Причому з відстані 5 метрів людину вже не бачиш. Це такі лампочки і лічаї, їх називають. В сучасному світі живемо. Укрзалізниця – одна з провідних компаній державних, яка повинна демонструвати якість послуг, а напрямок славути ЧАЕС, я думаю, це один з небагатьох, який точно рентабельний для Укрзалізниці. Сподіваюся, що до кінця місяця ми почуємо внятну відповідь, чи звернуло керівництво Укрзалізниці увагу на наш вокзал. Якщо ні, то ми далі будемо працювати вже через міністерство. Не так багато грошей там треба, але це в першу чергу безпека людей. По тим сходам, які там зараз залишили, ходити не можна. На пероні третю колію ми обстежували, на третій колії ями такі, що в неї провалитися можна. Ну і освітлення. За санвузол я взагалі мовчу. Я вважаю, що його краще б не було, ніж таким. Вы пока низкие цифры относительно коммунальных оплат. 11 число, я могу сказать, поступление по КПУ ЖКХ за тепловую энергию и по водоканалу за воду. По КПУ ЖКХ 395 тысяч, там без копеек. Это процент оплаты населения 3%, 3,63%. А от общего начисления, если брать с учетом льгот и субсидий, то 2,5, 2,6%. По водоканалу 95 732 гривны, это 10,65% населения и 7,54% от общего процента. Ирина Николаевна достаточно подробно рассказала о работе с должниками. В эти дни работало 3 бригады. Населению разъясняли, что те, у кого маленькие доходы, имеют право на субсидию. Если они льготчики, тоже имеют право выбрать либо льготу, либо субсидию. Это по их выбору они могут пользоваться и той, либо по закону льготой, либо перейти на субсидию. 2 дня работала комиссия. За эти 2 дня к нам у нас было на 1 200 000 договоров реструктуризации. Количество договоров реструктуризации увеличилось до 2 миллионов. Значит, на сегодняшний день на утро было уже 185 договоров реструктуризации на 2 миллиона. Там без копеек 2 миллиона. По должникам. Те, кто намерены заключить договор реструктуризации, если у вас есть для этого основания, необходимо взять справки о доходах и с документами подойти в КПЖКЦ в 9-й кабинет. Но вопрос заключения договора реструктуризации будет рассматриваться только в том случае, если будет текущий месяц оплачена квитанция и ориентировочная сумма первого платежа того, который необходимо заплатить. За оставшиеся 2 дня необходимо собрать 3,5 миллиона гривен, и тогда у нас будет лимит на газ. В ближайшее время на домах будет висеть следующая информация. Мы подготовили такую справочку, списки должников по домам, общая сумма задолженности по кварталу по каждому дому и общая сумма задолженности по квартирам. Значит, такие объявления, я прошу на меня не обижаться. Но персональных данных там не будет, но там будут данные сумма задолженности по дому и квартиры должники. Все передовиков, жители дома должны знать в лицо. Зав. Отдела культуры Барышевская пригласила всех в ближайшую пятницу. В пятницу 19 числа у нас дуже багато заходів, починаючи із водохреща. А на нашій базі там буде відбуватися о 12:30. Ми вже погодили з отцем Іваном, що це буде відбуватися саме о 12:30. Освячення води в Дніпрі. У нас різдвяні зустрічі, це виступ вокально-хорового відділення дитячої школи мистецтв спільно із хоровою капелою «Натхнення» о 18 годині, а 19-го в дитячій школі мистецтв. І о 20 годині в цей же день славутицькі різдвяні зустрічі вже у кіноконцертному комплексі у залі «Манхеттен». Директор Дворца дітей і молодежі Єроміна теж розказала о мероприятиях 19 января. А руководитель відділу молодежі і спорту Шаніна пригласила всіх поболіти за нашу дівчачу футбольну команду, яка в 1/8 Кубка України встретиться з командою вищої ліги. Мер обіцяв 20 января прийти в Олімпієць і поболіти за словучанок. Присоединяйтесь і ви, дорогі болельщики, 20 января в 13:00 в Олімпієць.